Магістратуру факультету економіки та управління я закінчив у 2018 році. У цьому ж році вступив до аспірантури Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Працюю спеціалістом з проектної діяльності та співробітництва Баратинської сільської ради, є депутатом Баратинської об'єднаної громади. Факультет економіки та управління – це круто, і я впевнений, що всі, хто шукають можливостей, обов'язково їх знайдуть. До прикладу, за період навчання я встиг виграти всеукраїнську конференцію, стати дворазом стипендіатом фонду, прийняти участь у двох міжнародних поїздках у місто Варшаву, у місто Лоць, пройти стажування у Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України. Тому шукайте можливості. Щодо якості освіти. Вам чесно чи толерантно? Якщо чесно, то я глибоко переконаний, що якість освіти – це спільна відповідальність як університету і викладачів, так і студентів. Тому студенти, дискутуйте, вивчайте, пропонуйте, в якому університеті ви не навчались. Але запрошую і переконую обрати саме факультет економіки та управління Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Створюйте свої можливості саме у цьому закладі.